Кажу отче і відразу перепитую. Якщо наш, то і тих, кого ненавиджу, тих, що називаю ворогами і воліла б ніколи не знати, не чути, не бачити, тих усіх з кам'яними душами і згрублими серцями, тих, що непівпритомно снують зі зброєю твоєю землею, тих, що сплюндрували, скалічили і знищили стільки незбагненно прекрасного в моєму світі. Як тобі бути нашим, якщо нас немає? Кажу, отче, чиї молитви ти слухаєш? Тих, що виживають під завалями, чи тих, що стріляють у груди матері? Кого ти оплакуєш, якщо стільки непохованих, чи ти усіх їх вітаєш по правиці? Як ти прощаєш ненависть, якщо одним необхідна як дихання, а для інших, щоб не задихатись? Кого ти любиш, голубиш, ведеш, якщо сонце сходить над усіма нами праведно грішними? Чиї сльози ти витираєш? Як ти й досі не задихнувся від нашого горя? Кажу, ти, що єси на небесах, яке ж нестерпне твоє мовчання, наш присутньо відсутній. Визнай, кому ти належиш, якщо всі говорять з нами Бог? Чи знаєш, скільки затамованого болю зараз в наших схриплих горлянках? Чи відаєш, скільки твоїх дітей вони принесли в жертву своїм проклятим царобогам? Чи ти досі здатен відпустити нам з любов'ю, хоч знаємо, що чинимо? Як тобі там ведеться на зрешетованому небосхилі? Не молюсь, стипивши зуби, тільки пошепки, щоб нікого не осквернити своєю невірою, скрикну в твій бік. Ну скажи, отче мій, як твоєї віри в нас вистачить, щоб ми ділили тебе з ними? Наші діти народжуються, як і ти, без дати. Веремія, Подія запишуть день, коли була тільки темрява і любов. Вигнані, загнані, вичекані, як і ти. Побачений, обцілований, сповитий, але досі такий незрозумілий. Наші діти народжуються, як і ти, в убогих вертепах, сховищах, підвалах, розбитих лікарнях, з обстрілами і вибухами замість ангельських хорів. Горнуться до материнських грудей, в яких від жаху немає молока. Тягнуться до фото із чорною стрічкою і бавляться медаллю за мужність. Наші матері, як і твоя, чують плач і голосіння в рамі. Не стихає, не вмовкає, нема кому втішити. Їхні діти народжуються та вмирають за 2 доби. Їхні діти повертаються до них на щиті. Наші діти гнані, як і ти, бавляться поміж руїнами храмів в ляльки, м'яча та лови, вслухаються у спів птахів поміж обстрілами, усе ще вигадують слона в синім вухом та мріють про черепаху. Скажи чесно, чи ти б створив людину вдруге? Чи ти розділив світло і темряву, залишив свободу обирати бути не людиною? Ти, що виткав із себе образ, споглядаєш, як подоба руйнує подобу. Розірвана поміж було і буде, розхристана поміж своє, чуже і буде моїм. Розгнівана з кров'ю в очах, плюндрує святе і святих. Розлючена супе і стогне, дали замало, забрали забагато, відкусила і душиться. Розбита, як крига весною, плентається від серця до серця. Вдає цілісність перебитими ногами і розтрощеним серцем. Розгойдена, як маятник, на всі сторони світу, та ще й верх та вниз. Розбурхана, розніжена, роз'ятрена і розвітрена. Скажи за хвилину до слова. Була темрява? Скажи, а чи ти б став людиною вдруге? Чи ти сказав би бурі вщухнути, а смерті відвернутися не в силі? Що ти сказав іти по морю, а змусити себе любити не можеш? Любиш так сильно, що дав себе розп'ясти, і заради кого? На хресті, поміж розбійниками, серед суцільних ран, поглинув усю самотину світу. Голюсінький висів, як останній листок восени. Дав себе обмити і обцілувати на будь-якому, не ті, а тільки блудниці, єдиній з чистими устами. Дав себе досхочу на обіймати дітям, Йоанну та кровоточивій. Не питали, не вдивали нерішучих. Знали, що без нього не проживуть. Скажи, за хвилину до темряви, була любов? За хвилину до вчора, сьогодні і навіки, любити – це приймати свободу, піти знищити і не любити, і калічити? Невже все це ти створив? Без запасних ходів, планів та сходжень до неба? Невже любити – це залишитися мовчки чекати, відважно і тихо вірити, що таки прийдуть самі до тебе? Я тебе питатиму, спробуй мене навчати. Де ти був, коли там, серед попелу, серед мороку, серед болота,
Зазинали навічно не осудні, але смертю засучені. Хто визначив їм міру, віку і привів живцем помирати? На чим тримались їхні ноги? Чи за тебе тримались їхні руки? На кого вони востаннє озиралися? До кого наостанок голосили? Хто зачинив двері за ними? Хто притрусив землю їхні ще відкриті очі? Чи це ще людина? Я питаю тебе, бо ж більше нікого. Чи ти був там, коли густою мрякою накрило їхні тіла? Чи ти цілував їхні розірвані останки? Чи ти обмивав їхні зв'язані руки? Чи ти ще досі ридаєш жалобно і беззвучно? Чи ти кричиш безтямно і несамовито? Чи ти знаєш час, коли перестане так сильно пекти поміж грудями? Чи ти можеш порахувати, скільки ще терпіти? Чи ти можеш зупинити всесвітній страх? Чи ти називаєш вдаване безсилля сильний гріх? Чи ти маєш силу це зупинити? Усі питають, аж схриплися, зневірились і увірились. Описують втрати, визбирують фото, затамовують сльози, вимірюють, розкладають, складають, повертають нетлінність, повертають імена, повертають людськість. Хай мовчить усяка плоть, хай стихнуть усі запрестольні і підпрестольні, хай ніхто не збезчестить пам'яті закатованих, занепокоєним поясненнями і молитвами за легку смерть. Я питаю тільки тебе, врешті скажи, як ти сам витримуєш своє безсилля? Ну що ж, прояви всемогутність і утіш неутішених. Назбиралось рахили й удосталь. Голосять до тебе, просять і молять, зивають, аж скриплися. Назбиралось убитих матерів, батьків, синів і дочок, як море широке. Назавжди безсмертні, назавжди вічні, назавжди рідні. Назбиралось сліз непроковтаних, як океан бездонний. Гіркі, як полин, безкінечні, як весняні ріки, і сохлі із самого серця. Назбиралось люті і ненависті, як всесвіт глибоких, чорних, як тьма кромішня, стиснута між зубами, смолою у горлі. Назбиралось, Господи, назбиралось. Стільки праведників прийняло небо, що все довкола кричить досить. Ну що ж, прояви всемогутність і захисти безборонних. Зупини землю, якщо цього треба, лиш би більше не розлучатися. Назавжди до світанку, що не існує, до воскресіння, що ще таке далеке і близьке водночас. Переверни увесь світ, лиш би нещастя не торкало щік, судомних від болю, глибоких, як рів, журених від безнадії. Змусь замовчати всіх і все, лиш би не оскверняти своїми стогонами вічне. Сміливість стати стіною, любов більшу за життя, життя, що стало неминущим. Підійми упалих від горя, сірих, як земляне орана, тихих, як ранки, бездонні, як ніч. Захисти усіх і усюди, як тільки можеш, неутішених, безборонних і завжди живих. Поплач над кожним, як над Лазарем, приголуб кожного, як вдовицю. Зустрінь тих, кого не хочемо, але все ж відпускаємо, як і тебе. Навіть після твого воскресіння смерть ще невдача. Прощання, гірка покута, віра хапається за неможливе, і тільки любов безупинно повторює: ні тліну, ні тіні, ні смерті не існує. Хай святиться ім'я твоє над згарищем, драгм, гірчичних зерен та скарбів, за які віддають останні і більше. Хай не збезчестять його молитовні слова згаяні, марні і недолюдські, колінопреклоніння з обіцянками рівності і невірності, лисачі благословення і посвячення, в напівправдах намножені повчання, казання і стурбованість, тих, що покликані бути скелею, храмом і матір'ю. Хай прийде царство Твоє поміж усіма могилами, безіменними, неоплаканими, невідцілованими, тих, що зосталися в зимовому саду чекати вічності, тих, що поділили між собою гріб на десятки, сотні і тисячі, тих, що ніколи не повернуться до свого сну, мрій та нестоптаних черевиків, тих, що невтомно, хай і в муках, називались Твоїми, і тих, що зостались живими, хоч воліли бути зі своїми мертвими. Хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Навіть якщо спопилять мене сотні разів за кожне прогрішення, хай будуть благословенні, мужність, яка не заховалася за золотими шматами, любов, що зобов'язала навіть найслабших стати на смерть першими, десниця, що сповила невситиме милосердя до усіх гнаних і вигнаних, істинна гіркота помсти, що втамовує біль, лють і відчай, і злість,
колись, що сконає з усіма кинутим каменем. А поки, Господи, прийми ненависть, яку тепер називаю молитвою, нагадай усім вченим, просвіченим і освяченим, що у царство вриваються без броні, але з мечем і буває з прокльонами. Ти не можеш, і я не можу, зупинити біль, ненависть, злобу та смерть, укрити своїми плечима близьких і далеких, відгородити та захоронити від страждання, виплакати і відчужити їхні сльози, горе і нещастя, заховати всіх і все від злих і нещасних, що вірвалися, щоб нищити, пробачити тих, що ніколи не попросять прощення, змусити рани гоїтися негайно. Навіть він не зумів розминутися із горем, самотністю та смертю. Все, що ми можемо, здається дрібним, невчасним, недоладним. Відкрити і своє покалічене серце хай лячно, не вдавати святих завжди сильних, що ніколи не плачуть, конати поряд мовчки, щоб не відірвати святості туги і муки в іншого, не ховати свого обличчя від їхніх гнійних ран і невиплаканих сліз, тулити до себе так міцно, щоб хоч на мить відігріти зболену душечку, возлюбити серця, що шкутильгають, бо інших немає, бути поряд, хай це неможливо боляче, тільки любов здатна обійняти біль і не стати болем. З останнім криком і серед темряви розшир серця, щоб змогли вистояти біля гробу стільки, скільки треба, і дочекатися воскресіння.